майстрів шкіряної рукавички приїхали до Хмельницького, аби позмагатися за медалі 18-го всеукраїнського молодіжного турніру з боксу пам'яті тренера Євгена Кужельного. І разом з тим виконати норматив майстра спорту України. За умовами змагань зробити це могли лише переможці. За звання чемпіона боксерам довелося попітніти. Від початку конкуренція обіцяла бути високою. Є і призери всеукраїнських змагань, але приїхали і переможці, і учасники, і призери чемпіонатів Європи та світу. Зокрема, наш Рафаловський Артур, він учасник чемпіонату світу, учасник чемпіонату Європи серед юніорів минулого і позаминулого років. Є досвідчений боксер Майдаков, він представляє Черкаську область. Він переможець та призер чемпіонату Європи серед юнаків та юніорів. Є Молодан, представник Одеської області, це 64 кілограми, учасник чемпіонату Європи минулого року серед юніорів. Учасниками 18-го всеукраїнського молодіжного турніру з боксу пам'яті Євгена Кужельного стали спортсмени з усіх областей України. Традиційно приїхали на змагання й боксери Республіки Молдова. Цього разу її представили дві команди. За словами тренерів, для них всеукраїнські змагання – черговий досвід і можливість перевірити спортивні здібності своїх вихованців, які на своїй батьківщині є одним із кращих. Є в цьому составі один призер Європи і три чемпіони Республіки Молдова. Єдиний фіналіст. Так що по нашим молдавським меркам хороший спортсмен. А от подивимося на Україні, що вони покажуть. Тому ми привезли їх, щоб перевірити на фоні сильних спортсменів. Україна славиться хорошим боксером, тому ми стараємося приходити чаще на Україну. Наступний бій за 18-річним хмельничанином Владиславом Павлишиним. До виходу на ринг його готує заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков. Він один з кращих учнів Євгена Кужельного, на честь якого заснований цей турнір. Сам уже навчає боксу майже півстоліття і в силах своїх вихованців не сумнівається. Адже знає, у чому секрет успіху – у працелюбності та наполегливості. Тренуються боксери дуже серйозно і тренування проходять в два рази в день. От 2,5 до 3 часов. Це хороша нагрузка. В течение 6 часов проходять наші тренування. І це є полезним таким тренувальним процесом к другим испытаниям, которые нас ждут. Однозначно хочу стати першим номером на цьому турнірі, виконати норматив майстра спорту. Тільки чекає на вихід на ринг 17-річний спортсмен з Черкас Дмитро Майдаков. У боксі він вже 7 років. За 7 років боксом потихонечку, не спеша, ми почали так з тренером там потихоньку, де-то не вийшло, де-то наоборот вийшло. Вот. Начали вот так подходить, поехали раз на Европу, поехали два на Европу. Там, к сожалению, немцу проиграл хорошему. Но ничего, сейчас будем получать мастера спорта, готовиться к подальшим соревнованиям. На пам'ятний турнір до Хмельницького Дмитро Майдаков, каже, приїхав перемагати, аби виконати норматив майстра спорту України з боксу. Хмельницький приїхав за мастером спорту, в моєму весі 59 кг 12 чоловік майстерський вес. Вот, приехал за мастером спорта, вообще чемпион Европы, многократный чемпион Украины, победитель всяких международных турниров. Вот, приехал так побоксировать, получить своего мастера спорта, так разогреться летом, чтобы не засидеться. Протягом 3 днів учасники 18-го всеукраїнського молодіжного турніру з боксу пам'яті Євгена Кужельного змагалися за вихід у фінал. Отримати це право змогли лише найкращі. У завершальний день турніру на ринг вийшли 7 пар, загалом таких було 10. Розпочали боксери найлегшої категорії 46-49 кілограмів, Едуард Трофіменко з Івано-Франківщини і Ельмір Набієв з Миколаївської області. Перемогу святкував боксер з синього кута Ельмір Набієв. Ельмір, які враження від бою бачили? Було дуже важко, бомбоксер. Да. Другий раз не можу боксувати. Дуже тяжко було. Як закінчився перший бій? Перший бій теж так тяжко було. Але ти виграв? Да.
Розкажи, що дає тобі перемога в цьому турнірі? Уже маєш золоту медаль. Я дуже щасливий. Спасибо тренеру, за що він мене воспитав. Розкажи, хто готував тебе? Миколай Петрович Хаджова і Сухарев Олександр Павлович. Далі на ринг вийшли важковаговики – Вадим Костючок з Чернігівщини і Андрій Ісаков з Вінницької області. Ці боксери показали не менш видовищний бій від попередніх фіналістів. Перевага цього разу знову була на боці боксера синього кута Андрія Ісакова. Звісно, було важко. Кожен прагнув перемогти тут, але перемагає сильніший. Як вдалося? Взагалі, чи зустрічалися раніше з цим суперником? Ні, тільки на підготовці ми зустрічалися, а так більше ніколи не приходилося з ним зустрічатися. Розраховували попередньо на перемогу, знали, що отримаєте золоту медаль, чи все ж таки несподівано? Звісно, я дуже надіявся, дуже довго йшов до цього. А от хмельничанин Артур Рафаловський здобув технічну перемогу. Бій закінчився достроково. У наступному бою за першість боксували спортсмени з Вінниччини та Тернопільщини – Олександр Железняк і Ігор Будзінський відповідно. Золотом поповнилася скарбниця вінницької команди. Я хочу поблагодарить своего отца, своего тренера за поддержку. Я готовился к этому турниру, прошел тяжелый сбор перед этим под руководством старшего тренера Малованюка Олега Никодимовича. Сбор был очень тяжелый и хочу поблагодарить его за тренировки. Благодаря нему мы растем чемпионами. Вот, пару месяцев назад провели чемпионат Украины, там я стал вторым, провел 5 боев. Тяжело, конечно, было проводить сейчас 3 боя, маленький промежуток отдыха, но, слава Богу, результат дал себе знать. Скажи, что вам дается первое место, взагалі очікувано? Ну, конечно, я тренировался, я готов был стать чемпионом, я к этому стремлюсь, поэтому для меня, в принципе, это не удивительно, но спасибо Господу, что он мне помог. Скажіть, будь ласка, до яких вершин ще прагнете? Попереду ким себе бачите в боксі? Ну, впереді я вижу себе виключно в професіональному боксі, а в аматорському боксі, звісно, теж хотілося б досягти результатів. Тобто, звісно, це Олімпійські ігри, ну і перед цим чемпіонат Європи, чемпіонат світу по мужикам, по вищій лізі. Такі серйозні у вас плани, так? В який час хочете це зробити? Ну, вообще, срок спортсмена не такой уж и длительный. То есть, ну, я вижу себя в спорте до 35 лет точно и готов к этому тренироваться, то есть показывать результаты. У наступному бою перемогу святкував хмельницький боксер Руслан Барма. Загалом на рахунку боксерів Хмельниччини є 2 перших, 2 других і 4 третіх місця. У командному заліку збірна нашої області очолила першість всеукраїнського молодіжного турніру з боксу пам'яті Євгена Кужельного. Друге місце посіла збірна Вінниччини, третє – команда Тернопільської області.